а ми продовжуємо нас в прямому ефірі. В студії вже є гості. І ми їх також представляємо. Отож, у нас сьогодні в гостях Вікторія Смоліна, переможниця 10-го міжнародного фестивалю сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою». Поруч з нею сидить Ігор Мельниченко, музикант-акомпаніатор нашої сьогоднішньої гості. І ось чарівна Адріана Шевченко, викладач кафедри музичного мистецтва Інституту педагогічної освіти МНУ імені Сухомлинського. Вітаємо вас всіх. Вітаємо вас, раді вас бачити. Відразу зрозуміло для наших телеглядачів, я думаю, що якщо є гітара в студії, то будемо співати. Якщо є рушниця, вона вистрілить. Так. Отож, хотілося поговорити спочатку про фестиваль. Як взагалі, мабуть, про фестиваль пізніше, давай хотілося б запитати, як давно вже займаєшся музикою? Я занимаюсь музыкой около 5 лет. Профессионально 3 года, наверное. И вот сейчас я занялась этим уже посерьезнее. У нас с преподавателем очень много серьезных планов. И вот пытаемся потихонечку. Реализовывать все на мечте, да. Так? А, взагалі, тобто 5 років до цього ти не співала ніколи? А, нет. Це реально. Да. Зараз вже другий ефір, в мене є бажання піти навчатися співати свою дитячу мрію, втілити в життя. А мені, в мене є наразі ще одне питання. Ось ти кажеш, що ти серйозно зараз займаєшся музикою, ти хочеш пов'язати з цим своє життя, зробити професію. Чи це як хобі? Я хочу серйозно з цим зв'язати свою життя. Хобі – це і так уже у мене давно. Я хочу петь всю життя і зарабатувати цим, і просто отримати удовольствие. Всегда. Знаєш, такий переломний момент виходить 5 років тому відбувся. До цього ким планувала бути і взагалі які були мрії? І тому, чому що... заспівала? Так. Що стало стимулом до цього? Мені завжди було цікаво смотреть якісь концерти по телевізору і як сидіти, наверное. Боже, рідну душу пела. Пела возле телевізора і как-то так, не знаю, понравилось. Періодично почала підпівати, пробувати і... Хотілося б тепер звернутися до Адріани. Кожна людина, яка просто дивиться по телевізору і співають, може стати співачкою у руках умілого майстра. Ну, насправді, спів вимагає дуже плідної праці і роботи над собою, звичайно. Але якщо людина талановита, знаєте, у кожної людини є свій талант. Отже, у Вікторії це співочий талант, і вона його розкрила. І так як вона каже, що лише 3 роки назад вона займається професійно, тобто я нагадаю, що вона є студенткою 3-го курсу саме на нашій спеціальності, на нашій кафедрі. І я можу сказати, що саме оцей рік, 2015-й, можливо, для неї став дійсно тим переламним, тому що саме цього року це її перше таке досягнення, от саме цей фестиваль, тобто такий статусний, міжнародний. До цього вона дійсно співала на концертах. Коли я її вперше побачила на сцені, я одразу для себе відмітила, що у Вікі є надзвичайна така енергетика, дуже магнітична, можливо, тому що коли вона виходить на сцену, вона зовсім інша людина. Коли вона в класі, можливо, коли я від неї щось вимагаю, це, ну так, я зроблю це потім, але якщо вона виходить на сцену, то це дійсно артист, який спілкується з залою, вона дійсно має це зв'язок між глядачем і співаком на сцені. От, і, можливо, її вік якось зіграв цю роль, адже я можу сказати про себе, що теж саме от їй 21 рік, я також 21 рік, вперше відважилася взяти участь у великому міжнародному фестивалі статусному. Але що мені вже відмітила саме директорка того фестивалю, що моя учениця мене переспівала. Я, звичайно ж, не ображаюся, насправді колись для мене ще були думки, так, що, можливо, колись, от як кажуть, що для викладача, якщо його учень його якби так перевершує, то це надзвичайна гордість, і я дійсно дякую, що в мене є така учениця, така студентка. І це хотілося це... поговорити детальніше про фестиваль. Що це за фестиваль? Це міжнародний фестиваль, називається «Веселка над Тисою». Він проходить в місті Хуст. Это Закарпатье, и проходит он несколько этапов. Туда предварительно посылаются заявки для участия, ребята отбираются, и мы, собственно, приезжаем туда уже в Хуст, подаем уже там свои документы, и несколько дней проходит сам фестиваль. Сначала это конкурсный отбор в зале, там сидит только жюри и участники, а потом уже лучшие номера отбираются, и на гала-концерте, да, вот уже на большой сцене, всі вже виступають і отримують свої награди. Як ти потрапила на цей фестиваль? Тебе запросили чи, можливо, сама захотіла?
І хто взагалі про нього розказав? Я так розумію, що, а що тут треба дивитися на художнього керівника, так? Ну, насправді так. Я дуже давно хотіла, щоб Віка вже почала свій саме такий шлях у цій фестивальній течії, тому що для співака це надзвичайно велика вокальна школа. І вокальна, і артистична. Це нові знайомства, це новий досвід. Це, ну, для мене це було дуже цінно. І цей конкурс просто був, як скажімо, на горизонті, і я сказала: Віка, є такий фестиваль, чи не хотіла би ти? Ми подумали, вирішили, що все-таки варто спробувати. Віка наважилась нарешті, адже дуже довго в неї був потенціал, але дійсно от внутрішньо, можливо, вона ще не була готова до цього. Але цей перший дебют такий фестивальний, він дуже вдалий. Я хочу сказати, що це серйозно і так наміри на велику кар'єру, оскільки я відразу міжнародний перший фестиваль у житті, так, і відразу так. І перемога є. А я хотів би, давайте ви прокоментуєте, а я покажу ось такий диплом лауреата другої премії. Так, ось наші оператори зараз покажуть нашим телеглядачам. Окрім диплому, що іще з пам'ятного? Якісь кубки, медалі давали? Ні? На цьому фестивалі взагалі в них існує традиція надавати кубок у вигляді золотого нарцису, як от ви бачите на дипломі, зображені нарциси. Ця саме область, Хустщина, вона дуже відома долиною нарцисів, які у них ростуть, скажімо так, під відкритим небом, їх ніхто не насаджував, вони там самі собою природньо ростуть і, звичайно, приваблюють туристів туди дуже багато. От. І тому символ фестивалю у них – це нарцис. Його надавали лише лауреатам першої премії і володарю гран-прі. Ну, на жаль, ми сподівалися його отримати, але я думаю, що в нас ще все попереду. Це високий стимул, я хочу сказати. У мене теж на першому фестивалі, коли давали перші і гран-прі, у мене було перше, друге місце, коли перше брав участь. То в мене це був такий стимул, все, наступного року приїду і точно виграю. Ви дійсно праві, тому що я завжди кажу навіть для себе, і я також маю певні нагороди в своєму житті, і якщо ти не отримуєш першість, от вже в тебе є стимул по-перше, а по-друге, в тебе є потенціал зробити більше. Отже, ти можеш більше, і це означає, що треба ще трошечки попрацювати і відкрити в собі ще більше своїх талантів. А скільки ви талантів? Працювали, скільки готувалися до цього фестивалю? Тому що я розумію, що дуже великий потенціал було покладено. Ну, от як я кажу, що саме початок цього року, можливо, став таким переламним, адже одну з пісень ми готуємо вже, можна сказати, з початку десь лютого-березня місяця. Її ви сьогодні почуєте також у виконанні Вікторії та Ігоря. Ну і власне до початку фестивалю, от вважаєте, він був так ось травні місяці, трошки вже забуваю. Тобто, ну такий період десь місяці три такої плідної праці. Ігоре, як тебе в цей тандем творчий затягнули? Ну, зізнавайся. Ми вместе учимося, як би на одній кафедрі. У нас студенти як би друг з другом всі общаємося. Ну, как-то так. Сначала это как-то вот именно мы просто дружить начали, а потом как-то пришло в голову собрать как бы дуэт. Саме пісня, напевно, пов'язала їх разом, тому що про цю пісню я думала раніше, але якось ми зустрілися в коридорі, і Вікторія каже: Адріана Михайлівна, я от хочу з Ігорем заспівати от таку от пісню, як ви на це дивитесь? І в мене промайнула думка, що я про цю пісню також думала, і навіть я пропоную порадувати наших телеглядачів. Так, давайте ще просто хочу декілька секунд показати ще запрошення. Є так? Це запрошення на наступний рік. Так. Це запрошення не на наступний рік, а на наступний дуже великий фестиваль. Ага. Це найбільший фестиваль в Україні міжнародний. Він вже пройде в 23-тє. Це Новояворівськ, Львівська область. Це сама директорка фестивалю Наталя Коваль запросила особисто Вікторію. І це дуже почесно. І я сподіваюся, що там ми також будемо горді якимись досягненнями. Ми будемо вболівати за тебе. Спасибо. Так, є і що Інна, продовжуємо? Я пропоную таки прослухати пісню, про яку ми казали, яка поєднала дует, яка створила цей дует.
І як ми казали, якщо просто... рушниця є, вона повинна таки вистрілити. Я так розумію, як на замовлення, тому що це мої улюблені співачки, пісня. Вгадали. Так, це просто. Отож, зустрічайте Вікторія Смоліна та Ігор Мельниченко.
просто браво, браво. Спасибо. Мурахи відразу йшли шкірою, тільки як розпочала. Я хочу сказати, що це величезне досягнення, я думаю, тому що пісні цієї співачки досить важко переспівати. Я хочу сказати, Вітю, не ображайся, але мені це виконання сподобалось більше, скажімо. Спасибо. Мені теж, хай вибачаючи на Карлі. Якщо додати, дійсно, ця пісня, вона дійсно є особистою історією Тіни Карлі. Ми всі це чудово знаємо, але от саме, що ми вкладали у цю пісню, який сенс, це виходячи з тої ситуації, в якій зараз знаходиться наша країна. І традиційно Вікторія кожний свій виступ, виконуючи цю пісню, присвячує тим, хто чекає, хто бореться і хто, можливо, вже не повернувся. Так. І ми, звичайно ж, цією піснею завжди передаємо увесь той біль, чекання, страждання, які там такі слова, які коли люди втрачають своїх коханих, залишаються зі своїми дітьми один на один. І Вікторія надзвичайно вміє передавати цей струм електричний, який дійсно проходить і по моєму тілу також кожного разу, коли я її чую. Я думаю, можливо, в цьому і секрети того, чому так пробирає воно до мурах, тому що в основному, коли переспівують іншого співака, намагаються його ж манеру повторити. Технічно, просто виконати. Нова ідея, нове втілення і те, що близько тобі до душі. Так. Я пропоную зараз, все ж таки ми про фестиваль говоримо, про Вікторію досягнення, щоб наші редактори запустили фотографії з фестивалю, вже підготували. Подивимося, що ж там, ось бачимо. До речі, 10-й, так? Це був ювілейний. Так, це ми з дипломом на фоні сцени, скажімо так, коли отримали його. Це Вікторія, окрім Ігора, там був ще один музикант Ілля, з яким вони таким творчим тріо виконали цю композицію. Там були ще багато зіркових гостей, які учасники минулих сезонів «Голос України», тобто це була така творча, можна сказати, навіть тусовка молодіжна, дуже було цікаво і мені, і Вікторії, я думаю, Ігорі, Іллі. Отож, як бачимо, розвиватися є, скажімо так, горизонти. Я щасливий з того, звичайно, вітаю вас, весь ваш творчий колектив із перемогою, тому що це досягнення визначне. Це не тільки ваше власне досягнення, це досягнення всього Миколаєва. Всього Миколаєва, так. Дійсно, ми були єдиним, навіть ведучий помітив, що ми були єдиним представником південного регіону України, тому це було дуже почесно. Я саме відстоювати Миколаєва, відстоювати саме південь нашої країни. І я надзвичайно рада, що у нас є такі талановиті музиканти, співаки, і я сподіваюся, що їх чекає гарне творче майбутнє. Ми дякуємо вам за те, що завітали, подарували безліч емоцій нам та нашим телеглядачам. Бажаємо вам творчих зветів і ще вище, звичайно. Нехай ще декілька буде премій перших, а потім вже до гран-прі. Бо відразу тоді можна розслабитися. Дякую вам за запрошення. Найголовніше, щоб завжди були перемоги, і ми впевнені, ми підтримуємо. І після кожної ваші перемоги чекаємо в нашому ефірі. Дякуємо, будемо дуже раді тому. Дякуємо вам.